Вітаю вас! Час новин на телеканалі «Пирятин». У студії сьогодні для вас працюю я, Владислав Савков, і ми розпочинаємо. Щорічний конкурс екологічних громадських ініціатив Полтавської обласної ради проводиться в рамках обласної програми «Екологічні ініціативи Полтавської області» на 2019-2021 роки. До кінця голосування залишилось 4 дні. Екологічні ініціативи – це новий проект Полтавської обласної ради, який ініційований разом із громадськими організаціями. Основна мета цього конкурсу – вирішення локальних екологічних проблем. Особлива увага приділяється на утилізації небезпечних відходів, як то батарейки чи люмінесцентні лампи. Одним із перших кроків для вирішення проблематики будуть гранти Полтавської обласної ради, як то на облаштування місць загального користування, так і на просвітницьку діяльність. У конкурсі матимуть змогу взяти участь жителі Полтавщини, яким виповнилось 14 років. Для цього необхідно заповнити аплікаційну форму, заручитися підтримкою місцевої ради та подати саме цю аплікаційну форму до 15 травня. На реалізацію проекту «Про красу землі дбай» насамперед вплинули наявність багато ініціативних і небайдужих людей на теренах села Яроші. Ідеї народжувалися впродовж реалізації насамперед створення дитячого майданчика, а потім території навколо нього. Території, яка б змінювала модель поведінки людини в напрямку екологічно свідомих і раціональних ідей. Ми неймовірно задоволені проектом, задоволені процесом його реалізації. Ми дуже вдячні організаторам конкурсів, проєктів, екологічні ініціативи та органам місцевої влади за підтримку у співфінансуванні та реалізації проєктів. Результатами проєкту, перш за все, задоволені його учасники, юне покоління, підлітки, які відчули себе важливими громадянами суспільства. Ідея нашого проєкту полягала в тому, щоб залучити до екологічного виховання якомога більше дітей, які цікавляться рукоділлям. Ми дуже задоволені результатом нашого проєкту. Оскільки наша громада бореться за здоровий спосіб життя, і не тільки в фізичному розумінні, але ще й багато залежить від того, як ми харчуємося. Тому у нас така велика ідея зробити фестиваль екологічної продукції, яка дійсно корисна для здоров'я. Створення даного проєкту нас надихнула можливість поєднати як екологічні проблеми, так і соціальні. Те, що вже втілено, дійсно дає позитивний ефект. Але ще дуже багато планів попереду. Я задоволений реалізацією даного проєкту, тому що це дозволяє активному відпочинку дітей
і разом з їхніми батьками. Ми щиро вдячні організаторам проєктів екологічної ініціативи. Полтавська обласна рада – це єдина рада, де реалізовується конкурс екологічної ініціативи. Вже другий рік ми проводимо такий своєрідний екологічний челендж для того, щоб активізувати місцеву громаду, місцевих активістів для вирішення питань, які стосуються екологічної проблематики того чи іншого регіону. Я хочу сказати, що екологічні проблеми, вони не тільки глобальні, вони стосуються будь-якого населеного пункту. Тому закликаю усіх, кому не байдужа екологія, хто не на словах, а на справах хоче реалізовувати екологічний проект. Долучайтеся до ініціативи полтавських депутатів, беріть участь в конкурсі екологічні ініціативи та реалізовуйте задумані проекти щодо екології у вашому місті, у вашому селі, по вашій вулиці. На 43-й сесії Лубенської районної ради вирішували важливі питання. Шановні депутати, присутні, голови, у мене суть такого звернення. Щойно ми прослухали гімн Лубенщини, там співалося про сулу, про дуби. Так оце... Ще не мерла Україна. Так, ще не мерла Україна. От. І суть цього звернення заключається в тому, що у нас зараз почали масово, прямо якась епідемія похлеще коронавіруса, розорювати заповідні землі, які наші діди-прадіди споконовіку тільки сіно там косили. Надається із Полтавського держгеокадастру чиночами, ну, люди балакають за взятки, в мене нема таких явних фактів, ну, раз балакують, значить, щось є, бо простим людям звертаються обичні селяни, це практично неможливо отримати ділянку в межах, то і за межами села. Це дуже кричуще питання, воно касається не тільки Хорошківської сільської ради, це касається на даний момент Оківська, Снітинська, там і досі не знаю, чи стерчить трактор у окопі, там у лузі, чи ну, в болоті десь застряв. Жондір. Розпахуються, надаються, ну, ви зрозуміли, яким способом дозволи. Оформляються в основному їх на атовців, хлопців, ніхто не зна, де й що до чого. Приорюють прямо до меж, прямо річок, озер. Ну. Тому я не буду довго розпространятися. Тут сидять депутати, які це все прекрасно знають і разом зі мною були, і вони живуть на цих територіях і обстановку знають лучше. У всякому випадку лучше знають обстановку, чим у Полтаві сидить якась жіночка чи чоловічок, який, в общем, не буду далі вглублятися в ці питання. Тобто суть цього запиту заключається в тому, що прошу підтримати, зробити офіційний запит, його більше оформить юридична служба районної ради, я думаю, щоб воно було ну, юридично правильно оформлене. А суть запиту в тому, що звернутися до екоінспекції, до цього ж самого Держгеокадастру і по поводу цільового призначення землі, ніколи там ті землі не оралися. От, вони були лугами, невгіддями, але вони були природнім акумулятором влаги. І ну, подальшому, це ж я вам кажу про дуби і про сулу, то тут у лубнах буде текти вонючка, наповнена гербіцидами, фунгіцидами, от якою болітимуть діти, внуки, не дай Бог, звісно, ну, до цього йдеться. Тому я прошу підтримати цей запит. До обласних, і тут є присутній депутат обласної ради, до обласних органів, ви казали, що цей Григорій Миколаївич, що і присутствуєте, ну це, я не думаю, що це діло правоохоронних органів. Тут більше касається до органів влади. Я думаю, що ми направимо в усі можливі інстанції. Ну, в усі можливі інстанції, тому що як ми далі мовчатимемо, ми просто-напросто нам не роз'їжджать, хоч ми навіть депутати районної ради, з свого двору вийти. Вийдеш, приїде хтось по піджопника, да, скаже, йди отуди мовчки під сарай, сиди, йди, не нявкай.
зараз там поїду зі Скворцем. То це таке діло, люди добрі, давайте звертатися, куди звертатися і куди збити, тому що це безпреділ, натуральний безпреділ, який коїться по ночах, чи не знаю де, чи в кущах, чи по ночах, чи як. Люди, я знаю масу людей, які звертаються, дайте 2 гектари землі, які прожили вік на цій землі. Вони всякі палки, ну, не можуть добитися людина офіційно, щоб отримати ці 2 гектари землі. Є определена когорта, за определені суми отримують ці землі по 120, по 100, більше гектар. Ну, оце я називаю Слітин, Хорошки, Окіп. От. Ну, це тільки в нас. Скрізь Вовчика, ну, всі чисто. Тільки щось я не знаю, люди бояться, кармі думають, так, воно що ж, я буду, а вдруг щось десь окошиться. Ну, я звертаюся, щоб ви мене підтримали. Оце суть. Дякую, Микола Іванович. Суть мого звернення, це така. Якщо хтось хоче щось питати, будь ласка. Микола Іванович, ви хочете задати питання, будь ласка? Сьогодні в окопі бунтують, кстати, стоять, да, ці сінові, пасовищики, людей корову, нема ніде ні пасу, ні потрібні. Зараз поїхали там з квадрокоптера, повинні познімати, щоб... І якраз ми звернемося до сільського голови з питанням, що це, яка це земля, де вона знаходиться, щоб потім... Землі знаходяться за межами села, що в них, що в нас. Микола Миколаївич. Вчора біля дерев'яного мосту зробили. Корови бабини проженуть, нема де пласти, нема де сіна косить. 10 метрів від річки зорано все. Я думаю, я вже закінчив. Оце ж ми на попередній сесії, Григорій Андрійович Мочоний піднімав це питання, чи, мабуть, тоді як Олександра Миколаївича представляли, я вже не пам'ятаю, щоб депутати Верховної Ради прийняли законопроєкт чи зробили, щоб здешевити оцю грошову оцінку. Тому що дійсно нам зараз сільські ради і так передають всі кошти, які в них є, на медицину, на оплату за газ. В сільській раді майже не залишається свого бюджету і вони просто не можуть використати. Тому що коли стає питання, що робити сільському голові чи перечислити кошти на те, щоб в школі діти займалися в теплих приміщеннях, чи використати на генеральний план, а до речі, він дуже дорогий. От Григорій Андрійович тоді робив слушне зауваження, але ж я сьогодні запрошую народного депутата нашого Анастасію Олексіївну, ну чогось її немає, може вона поїхала на цей. Оце чого я й хочу, щоб у нас були присутні депутати Верховної Ради. Тому що у нас тут на місцях є такі болючі питання, які ми можемо підказати, як їх легше було б вирішити через прийняття яких законопроєктів і трошки легше було б жити в нашій Україні. Шановні депутати, ми вже заслухали цей запит. Будь ласка, Федорович. Це не можна було програма Союзна про осушені боїв. Ця програма діяла і молока осушилися мільйони гектарів в Україні осушено. Створилися канали, поставили задвижки для того, щоб воду задержали. Ну потім ці задвижки покрали, і зараз болота пусті. А якщо вони пусті, вони розгорюються, не роздаються без чека. Я все думаю, там по загрожу обдав, зараз вода стоїть тому. Це так, партизан. Та вони дійде до тебе. Ну, одинаково вони розорені. Да, в них не може бути заїхати, тому що вода. Ну, вони розорені. Осушили, Да, Сергій Іванович, будь ласка. А це ж... Цю програму треба піднімати, вона ж на кафі є. Олексій Федорович. Як тільки почало наше скликання працювати, я займався цим питанням з приводу того, щоб і почистити, там був такий гарний ініціатор із Засуля, він зараз в АТО служить, так от ми хотіли розібратися, чиї ці річки. І якось толком і не могли. Хорол каже, це не наше, ті кажуть, це не ваше. Поки будуть кілить полтавчани землю, ти місцева влада, то не буде нічого. Треба все робити можливе-неможливе, щоб на містах ділила земля, щоб сільський голова мав вплив на це. А сільський голова приїжджає, а вони говорять, він питає, хто такий, він каже, ти хто такий, я сільський голова, так і не вийде. Ось документ, ми власники, бо де ж геокадастр дає, треба
получили по 2 гектара. Нема, в селі живе, в селі зовсім нема. Приїжджайте ще можна, 200 гектар забрав і море. Так оце, щоб це прекратити в цьому каналі, тільки оце коронавірус. Тільки маса людей може зупинити по цьому каналі. Один чоловік запросить, писати буде, а вони беруть і все воно йде так, як треба людей виводити. Перекривати, не пускати, ось чоловік бере, спалить поле, раз-два, угод, і все прекратиться. Григорій Андрійович. Це нарушення закону, але так треба. Григорій Андрійович, ви все правильно кажете. Пам'ятаєте, коли представляв голова обласної адміністрації Олександра Миколаївича, нашого голови адміністрації, пам'ятаєте, тут були народні депутати. Що я їм сказав? Найвища влада в державі – це депутати Верховної Ради. І це адресувалося їм для того, щоб вони до нас приходили, слухали і приймали. Ми з вами вже зверталися сесією неодноразово для того, щоб землі передали на місця, на сільські ради чи хоча б на рівень району. Правильно ви кажете? Оце ж, аби депутати Верховної Ради до нас дослухалися та приймали закони. Ми з вами повністю за те, що вони повинні прийматися. Але ж від того, що ви виступили, я, ну нічого не поміняється завтра. Ви згодні зі мною? Все правильно. Дожди на місця, бо я Сергій Миколаївич Балака, от там є маршрути. Де жити маршрути, вони беруть, де, куди, ніхто не бере. Знову ж піднімаємо це питання. Григорій Андрійович, ми з вами в цій комісії. Коли ще працювала тут Тетяна Петрівна Качененко, скільки раз ми їй задавали питання, чому досі не працює ця комісія? Тетяни Петрівни немає вже, а комісії теж нема. Тож по закону їй з області передали на місце. Чому Тетяна Петрівна не організувала цю комітам від районної ради, я і ви? Я як голова районної ради, ви як голова комісії. Але ж, Тетяна Петрівна поїхала, скільки разів я на сесії піднімав це питання особисто до неї. Чому ця комісія досі не працює? То що саме легше їй взяти і не зробити її. Правильно? Правильно. А тепер і Анастасія Олексіївна розказує, що в Новоріховку автобус не ходить. Так не Бондаренко ж заключав з ним договір, а область. І хто б не був на місці Бондаренка, чи Стеценко, чи Іваненко, чи Петренко, понімаєте? Це не його, не він винуватий в цьому, що автобус не їздить. А перш за все треба поремонтувати дороги. Ніхто з вас, бувшим підприємцем, не пустив би свій автобус там, де нема доріг. Правильно? Правильно. Скільки разів я вже піднімав це питання, щоб залишили податок той, що аграрії сплачують за солярку? Та ми б навіть за ці кошти. Кожен з вас аграрій прекрасно розуміє, що на гектарі йде 80 літрів диспалива і 20 бензину. Це 400 гривнів на гектар. Порахуйте, скільки в нас орної землі і скільки б у нас залишалось. А раніше цей податок залишався в місцевому бюджеті, в сільської ради, податок з транспортних засобів. Я вже піднімаю це питання, я вже звертався і до попередніх депутатів, і до цих депутатів. Ну не чують нас, розвалять державу. Ну що ж ми зробимо? А на цьому у мене все. До зустрічі у наступних випусках новин.